Бажаю здоров'я. Стартував на Херсонщині про пілотний проєкт «Пліч-о-пліч». Це в першу чергу допомога громадам Херсонщини щодо відновлення. Це пілотний проєкт, ми розпочинаємо його саме з Херсонської області. І в першу чергу таких громад, таких областей, як наша, яка буде допомагати відновлювати Херсонщину, 15. Це практично всі тилові області, які будуть займатися саме відновленням населених пунктів Херсонщини. Що ми маємо на увазі під відновленням? Це в першу чергу відновлення житлових будинків. Велика кількість Херсонщини постраждала і були зруйновані повністю населені пункти. От ми зараз будемо говорити за ті два об'єкти, під патронатом яких під патронатом Полтавської області в Херсонській області. Там на сьогодні практично зруйновані всі будівлі або пошкоджені. Немає жодної будівлі, яка не зазнала пошкоджень від окупації ворога. Відповідно, це не тільки житлових будинків стосується, це стосується саме соціальної інфраструктури. Проєкт консолідує нас навколо себе всю Україну. Наше основне завдання тилових областей – це допомагати воюючим областям, не тільки військовою допомогою, гуманітарною, в плані внутрішньо переміщених осіб, а також і відновлювати країну. Це пілотний проєкт, який стартував саме з Херсонської області. Далі він буде, відповідно, по результатам масштабований на інші території, які буде потрібно відновлювати. Яка допомога від Полтавської області? Ви знаєте, що ми з першого дня деокупації Херсонської області активно допомагаємо. І за цей час сотні тонн гуманітарної допомоги було направлено в Херсонську область. Відповідно, після трагічної катастрофи, можна так, екоциду з Каховської ГЕС, допомагаємо активно і іншими засобами. Це і плавзасоби, і відповідна комунальна техніка, яка працює в Херсонській області. У нас на сьогодні велика допомога саме комунальників знаходиться в Херсонській області. Ви знаєте, що на минулому тижні, спочатку минулого тижня, працюють там медики, а з початку деокупації працюють там ДСНС і більше 150 саме правоохоронців на території Херсонської області. Я і мої заступники відвідуємо постійно Херсонську та Донецьку область з питань гуманітарних. Відповідно, далі буде цей проєкт масштабований і на іншу область. Чому держава саме розпочала з Херсонської області? Ну, тому що це найбільш постраждала територія від окупації. І саме головне, що останні всі ті трагічні випадки з Каховської ГЕС, вони відповідно мусять нас в першу чергу розпочинати з цієї області. На сьогодні відправлені у нас під шефством на сьогодні дві громади. Це Чкалова Великоолександрівської громади і Правлина Білозерської громади. Давайте розкажу коротко про ці об'єкти, про ці населені пункти. Чкалово було в окупації 9 місяців. Загалом спочатку там було, проживало 600 осіб, зараз вже повернулося і проживає 400 осіб. Уявіть собі, що кожна сім'я приїхала, а у них немає дахів, вікон, зруйновані будівлі. Відповідно, наші мешканці України хочуть повертатись до своїх відповідно жилищ і хочуть там починати своє життя, продовжувати життя. Тому на сьогодні маємо наступну ситуацію. 126 будинків в Чкалово пошкоджені або зруйновані, і 5 об'єктів соціальної сфери. Якщо говорити за Правдину, то там ситуація так само була, майже з 24 лютого знаходились під окупацією, звільнені були території першого, вже в листопаді минулого року, і відповідно 9 листопада, відповідно проживало 1500 осіб, зараз повернулось 600 осіб і 424 будинка пошкоджені або зруйновані, і 5 об'єктів соціальної сфери. Що це за об'єкти соціальної сфери, про які я говорю? Це
вправдано, капітальний ремонт потребує ліцей, дитячий садочок та клуб, і поточний ремонт потребує сільська рада, та з нуля треба побудувати ФАП, тому що він зруйнований повністю. В Чкалово планується капітальний ремонт ліцею, дитячого садочку. Що стосується поточних ремонтів, це клуб, сільська рада та також ФАП. На сьогодні, перше, що, з чого ми почали, ми зробили обстеження всіх будівель на території двох населених пунктів, склали дефектні акти, технічні звіти щодо кожного будинку, щоб зрозуміти, які потрібні кошториси щодо відновлення цих об'єктів. Що стосується об'єктів соціальної сфери, то там планується розробка проєктно-кошторисної документації. Фінансування планується загалом з державного бюджету з відновлення України, ну, а також Полтавська область, ви знаєте, і Полтавський обласний бюджет, і громади долучились до допомоги і перераховують кошти на відновлення.